Одний феномен сьогодні обговорили на засіданні уряду у Кабміні. Запевнили, ситуація в регіонах контрольована. Прем'єр Володимир Гройсман закликав чиновників на місцях готуватися до можливих проявів стихії заздалегідь. Треба зараз прогнозувати всім на місцях, подивитись прогнози погоди, зрозуміти, де у нас можуть бути проблеми, наприклад, там, Кіровоградщина, на п'ятницю є пониження температур. Це означає, що мають бути відповідні заходи заздалегідь, вже розроблені за 1-2 дня, для того, щоб не допустити будь-яких негативних наслідків для людей.